Так я снимаю активно. Давайте. Сюда. Ваня в гипсу следующий день копает. Тебе з вами вище трохи попробую. Хто перший? О, там, да. Надо якусь дуру туди, Саня, бо це буде трамвай ці вечір. Вятель? Пацаны хавают. Ва! Ну вот! Хуйня, надо видео. Снимай видео. Было в половину города велики покупая. Ебать, это поган. Блять. Ёб, блять. Да блять, вечно сами таким здесь бывают колыба. Так как типа сусайт. Блять, не спил. Сожрал. И блядь, тут это кот поднялся. Ну, блядь. Це грудак забив, щас прийде, отдихається. Фул зніміть йому. Зніміть фул! Сідай, Макс. Подожди! Макс упав, фул зніміть. Присідай поки, присідай, Макс. Тут зараз дихається, то ж все нормально. Та все ще, просто я ж казав, добре. Що, типу. Тормоза треба. Тормоза треба по-любому. Може стоять. Якщо ні, то лягай десь лежи. Давай руку. Нормально? Ох, це біло, блять. Коліно болить? Так. Да. Ты на колено впал? Я же сказал, ты сука голеный, блядь. Ну что ты не взял? Не знаю. Короче, блядь. Будешь лежать? Да. Давай! Пойди, отойди туда. Ебал, блядь. А ты дай сигареты, это ж Максу, блядь, дыхать надо. Погано, пацаны. Сані з таким ботом, коротше, пригає і ще норм валить. Так. Бля, летчик ты! Ох, сука, еба! Чё ты не сказал, блять, я нихуя ж не сняю, сука, а, блять! Чувак, нормально? Блять, как въебал. Нормально все? Нормально все? Что с ней? Ну, шлем упал. Что, спас? Ебать, ну відлежись. Ну, блять, да ебал. Дихать нормально? Да, точно спину. Бік на ребро. Забрихтися.
Зараз вдачу. Блять, чи ти не сказав, бо, блять, я сказав, зараз буду прийти до Йдера. Ти треба було казати, а я їду і, блять. Мені скорості не хватило. Даже на перший чекувати. Якщо б ти на нос не потянув. Ні. Як і бром. Мені тут там лопати.